Дякую, шановні, усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І у цій студії найближчих півгодини ми говоритимемо про бізнес-клімат на Хмельниччині, про те, хто сплачує податки і якого бізнесу більше, малого, великого чи середнього, і, власне, що дає цей бізнес для наповнення казни області, місцевих бюджетів, які зарплати отримують люди, які взяли на себе ризик розпочати власну справу, забезпечити роботою себе, свої родини та людей, які повірили в їхні ідеї. Про це все сьогодні говоримо у цій студії. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60, 61 90 60. Якщо у вас є, шановні глядачі, запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. А я представляю сьогоднішніх наших гостей. Знайомтеся, Ростислав Романович Семків, голова територіального відділення Асоціації платників податків України, Наталія Васильівна Потапова, член громадської ради при Державній фіскальній службі України, заступник голови ради підприємців при Хмельницькій облдержадміністрації, а також Віктор Іванович Чиж, керівник медіа-центру головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, насамперед, Віктор Івановичу, я все-таки хочу розпочати з тієї статистики. Ми перед ефіром довго вирішували, хто ж має розпочати. Все-таки я хочу, щоб ви ті сухі факти все-таки озвучили, що наші підприємці, які податки сплачують, яким чином наповнюється наш бюджет, чи маємо ми перевиконання, а чи то ж область залишається дотаційною і наш бізнес не витягує потреби нашої області? Ну, я б хотів сказати, що ці статистичні дані, про які ми будемо вести мову, я все-таки буду деякими такими ремарками їх забарвлювати, тому що на щастя, і це дуже добре, в нас є перевиконання надходження бюджетів до всіх рівнів. За підсумками січня-квітня ми до зведеного бюджету, якраз фіскальна служба завдяки якраз її заходам, але, звичайно, треба перш за все віддати пальму першості бізнесу, тому що, ну, я якраз останнім часом мав нагоду бувати на зустрічах з представниками підприємництва, і в нас така визріла тенденція, що люди, якраз представники, як юридичні особи, це великі підприємства, так і малий бізнес, вони з гордістю кажуть про те, що вони сплатили податки і таким чином поповнили касну. Так ось, що стосується бюджету, то ми маємо 2,4 мільярда надходжень. Якщо говорити про виконання індикативу, то воно знаходиться на рівні 140%, тобто додатково ми маємо близько півмільярда гривень до плану, якщо порівнювати... Це до зведеного бюджету, так, загалом до зведеного бюджету. Угу. Якщо порівнювати з минулим роком, це більше на 800 мільйонів гривень. Також цифри досить солідні. В розподілі фінансовому ми маємо 1 мільярд до державного бюджету і 1,4 мільярда гривень до місцевих бюджетів. Це абсолютні цифри. Пані Наталія, а якщо поглянути на факт. Минулого року в нас були одні ціни, одні розцінки, одні мінімальні зарплати. Цього року суми зовсім інші. Якщо глянути з цієї сторони, як живеться бізнесу? Як ви оцінюєте ситуацію? Ну, бізнес, як завжди, радше в нашій країні вже 3 роки поспіль не живе, а виживає. Це ж всім зрозуміло. Споживчий попит не відроджується. А споживчий попит, власне, і формує всі економічні позиції, котрі існують в країні. Тому що якщо існує попит, значить має існувати пропозиція, і одне другого підштовхує до економічних зрушень. Але що би я хотіла сказати? Ви знаєте, коли наша Державна фіскальна служба каже, що в нас є зростання, то хотілося би завжди чути, за рахунок чого ці зростання. Ми цілком всі ж розуміємо, що бізнесу, давайте, скажу так відверто, навішали доповнюючих ще, скажімо, 100% єдиного соціального внеску, і при цьому ми кажемо зростання. Якщо ми кажемо, що це зростання, то тоді перше, ми маємо розуміти чітко і ясно, що на сьогоднішній день
потрібно відділити шелуху від насіння. Тому що ми маємо сказати, що на 1 січня 2017 року у нас було платників податків от стільки-то, і вони сплачували от стільки-то єдиного соціального внеску до бюджету. На, скажімо, на сьогоднішній день, там, ну, будемо казати на 1 квітня, тому що 1 травня це складно, а на 1 квітня можна зробити таку аналітику і провести. І потрібно подивитися, за рахунок чого сформувалися оці от доповнюючі надходження до бюджету. Якщо ці надходження сформувалися за рахунок того, що бізнес почав виходити з тіні, супер. Але я вам хочу сказати, що останні місяці я ще не чула, що бізнес виходив з тіні. Бізнес навпаки, таксисти, от я часто густо користуюся таксі, тому що в силу того, що потрібно рухатися по місту швидко і комунікабельно, я завжди спілкуюся з таксистами. І багато з них, на жаль, позакривали свою підприємницьку діяльність. І кожен з них каже, ви знаєте що, якби дали можливість сплачувати, скажімо, 10%, ми б ніхто не відмовилися. Ми б всі пішли і платили. Про що це говорить? Це говорить про те, що сьогодні ринок, і ринок як такий, і бізнес в цілому готовий сплачувати податки, але в розумних розмірах. На жаль, сьогодні з бізнесом дуже мало говорить влада, хоча трошки вже говорить, але дуже мало. На жаль, сьогодні те, що пропонується бізнесом з точки зору практики, з точки зору професійності, я маю на увазі той бізнес, котрий вже пройшов не один шлях до свого становлення, і я кажу зараз про той бізнес, котрий знає і технології, і інновації західні, бізнес побував в західних компаніях, бізнес знає, як вибудовувати ту чи іншу вертикаль управління, бізнес знає добре і чудово, як оптимізувати витрати тих чи інших бюджетів. Але, на жаль, на сьогоднішній день віз і понині там, трошечки сталося зрушення з проведенням Міжнародного економічного форуму в Хмельницькому. Ну, будемо мати надію і сподівання, або то пройшло дуже мало часу, тому що були свята, але маємо надію і сподівання, що все-таки влада повернеться до бізнесу. Ростислава Романовича, ви як представник громадської ради і ради платників податків всеукраїнської організації, як ви оцінюєте ситуацію, що складається зі сплатою податків? І от зазначено, сплачено більше. Є сухий факт. Але за цим фактом стоїть реальне життя реальних підприємців, платників податків. Як ви оцінюєте нинішній клімат для розвитку підприємництва на Хмельниччині? Ну, цифри, на перший погляд, так як нам озвучили, вони приємні. Сума податків, яка надійшла в бюджет, зросла. Але тут треба чітко розуміти, в який бюджет, від яких податків, і за рахунок теж трансформації платників з одної системи оподаткування на іншу. Почати варто з самого початку нашого 2017 року, коли чергова партія великих платників податків перейшла в офіси на обслуговування великих платників податків. Якщо я не помиляюсь, це вже понад 30 платників від нашої області обслуговуються в інших регіонах. Тобто, те, про що ми говорили раніше, для того, аби зацікавити, у нас була ціла, я пам'ятаю, ціла інформаційна кампанія, аби зацікавити бізнес, саме реєструватися в Хмельницькій області, сплачувати податки тут, зараз. Ну, бізнес все на ці процеси абсолютно не впливає, тому що це не залежало від волі бізнесу, чи вони будуть на обслуговуванні отримувати відповідну консультацію, обслуговуватися в головному управлінні ДФС у Хмельницькій області, чи вони перейдуть, можна було на вибір вибирати Київ, Львів. Тобто перспектива, що чинним законодавством було внесено зміни щодо критеріїв визначення великих платників податків, і по нових критеріях додаткова партія, як я вже говорив, великих платників податків перейшла на обслуговування в інші регіони. Якщо говорити щодо середнього бізнесу, однозначно, що позитивні тенденції є. Щодо малого бізнесу, проблеми тільки, можна сказати, поглибились по тій причині, що ті зміни в законодавство, які були внесені в кінці минулого року, вони настільки змінили і внесли настільки багато нових змін, що
бізнесу практично от пройшов перший квартал, і то бізнес ще не адаптувався. Варто зазначити, що на сьогоднішній день ще є частина тих самих приватних підприємців, які зареєстровані, але по-різному їх називають лежачих, мертвих, тих, що не працюють, але фактично нарахування єдиного соціального внеску їм проводиться, і рано чи пізно, коли вони знають особливості, що їм проводиться нарахування, вони прийдуть в податкову службу подавати документи щодо ліквідації, припинення своєї скасування державної реєстрації, відповідно, необхідно буде сплатити суму єдиного соціального внеску вже за тих 5 місяців, плюс, які помножиться на 704. Штрафи, пені і так далі. І це однозначно, ми знову будемо говорити про те, що сума надходжень єдиного соціального внеску у нас зростає. Ми сьогодні маємо тенденцію, коли по пенсійному фонду буде обліковуватися той один і той самий підприємець по кілька разів. Тому що є працівники, які мають основне місце роботи, і вони ж зареєстровані як приватні підприємці, а для того, хто надає ще юридичні послуги, він ще може бути адвокатом і ще сплачувати в третій іпостасі єдиний соціальний внесок. Незалежно від суми отриманого доходу, відповідно, підприємець буде сплачувати єдиний соціальний внесок. Сьогодні ми бачимо проблему в іншому, тому що законодавство, ми бачимо, змінити не можемо. Наші звернення, в тому числі і звернення депутатів обласної ради, на сьогоднішній день якогось реальних змін не внесли, їх не почули на сьогоднішній день. Тому ми говоримо, що на цей процес можна впливати двома шляхами, як ми сьогодні бачимо. Перший – це навчання суб'єктів підприємницької діяльності, в першу чергу малого і середнього бізнесу. Тобто необхідно проводити навчання для того, щоб доводити ті вимоги, і не тільки вимоги, але й права, якими може бізнес скористатись. Ми проводили в березні-квітні місяці такі навчання і побачили специфіку діяльності, яку, я думаю, що необхідно врахувати при створенні бізнес-центрів, бізнес-інкубаторів, те, що зараз рекламується і передбачається робити, що необхідно проводити навчання максимально дистанційно. Тобто, щоб людина безпосередньо на своєму робочому місці, незалежно від місця, де вона знаходиться, чи в місті Хмельницькому, чи в іншому регіоні, могла дистанційно у вигляді вебінару прослухати, задати запитання, які її цікавлять, і тоді, можливо, більше отримати інформації щодо своїх прав і обов'язків. Другий напрямок ми бачимо по роботі з депутатами місцевих рад. Зараз, от якраз до 1 липня, згідно податкового кодексу, необхідно прийняти, внести зміни в рішення про місцеві податки і збори. Сьогодні депутати мають таку можливість і визначать можливість працювати тому чи іншому підприємцю на першій чи другій групі і яку суму податку буде сплачувати з 1 січня 2018 року. От на цих два моменти я вважаю, що потрібно зараз акцентувати увагу. Для того, щоб все-таки навчити, пояснити, роз'яснити. Але в нас, мені здається, настільки стрімко, на жаль, на моє переконання, змінюється законодавство, що сьогодні ми можемо говорити про одне, а вже в грудні місяці можемо отримати абсолютно іншу законодавчу базу, на якій треба буде працювати вже в 2018 році. Пані Наталю, Кабінет міністрів України на одному з своїх нещодавніх засідань зазначив про те, що скасовано близько 100 нормативно-правових актів, які, по суті, заважали веденню бізнесу. Так задекларовано. Як ви оцінюєте такі речі? Чи справді на рівні держави на сьогоднішній день зроблено все можливе для того, аби приватний підприємець, приватне підприємство, великий бізнес міг ефективно працювати і розвиватися? Ну, перш за все, ці акти в більшій частині свої скасовані акти, в більшій частині свої вони були старих часів, і їх, звичайно, їх треба було зменшувати. Але питання в тому, що робиться надзвичайно велика робота Державною регуляторною службою України в частині дерегуляції. І от якби ці питання на сьогоднішній день у багатьох випадках десь вони знаходять підтримку в Кабінеті міністрів, але в деяких речах вони, до прикладу, не знаходять. І давайте з вами так скажемо, що сьогодні для того, аби знати, скільки регуляторних актів потрібно зменшити, для цього потрібно провести чітку аналітику де-факто цих регуляторних актів.
Ну, для так, аби було зрозуміло, якщо ми сьогодні маємо купу фондів, котрі знаходяться на сьогоднішній день без жорсткого аудиту видатків, да, на ці фонди. Угу. Якщо ми на сьогоднішній день маємо вертикаль управління місцевих органів самоврядування, котрі нікого не допускають до того, аби проаудитувати, а для чого нам стільки тих управлінь, чим вони займаються, які їхні функції, зрештою, яка стратегія їхніх дій і так далі, і так далі. Чи не дублюють вони свої функції? Чи вони не дублюють свої функції? То в цьому ключі не можна казати, що 100 з лишнім актів там якось можуть на ці речі вплинути. Є такі акти, котрі як то ліцензування, як то, до прикладу, інші речі, котрі впливають на земельні відносини, як то такі речі, котрі впливають на, скажімо, якісь забудови по генплану в тому чи іншому ключі. І питань дуже багато, але, на жаль, на сьогоднішній день тільки існує суха статистика. Тобто ми подаємо цифри статистично про щось звітуємо догори, ну а на горі вже роблять висновки з того, що статистично подали. А насправді ми маємо провести таку, знаєте, чітку роботу по загальній інвентаризації вся і всього. Починаючи якраз від регуляторних актів і закінчуючи питаннями землі, закінчуючи питаннями нерухомості. Нерухомості та, котра в певний проміжок часу, я вже багато часу про це говорю на ваших ефірах теж, тієї нерухомості, котру в певний проміжок часу віддали під інвестиційні проекти зі збереженням цільового призначення тих чи інших об'єктів, а їх просто розікрали, повозили обладнання. Тому, звичайно, роботи є багато, але тут питання в тім, хто на себе братиме відповідальність, чия буде воля, чи спершу буде, скажімо, політична воля і моральна воля керманичів місцевих органів самоврядування, чи все-таки це з'явиться, зрештою, політична воля згори. Є питання, котрі вирішуються з політичної волі згори, так, це як-то реформа Державної фіскальної служби, це як-то питання реформування там пенсійного фонду, ви вже чули багато так. Про це. Угу. Реформування, власне, говоримо, але до кінця ми ще не знаємо, чим це закінчиться. Реформування системи освіти, і скажу вам, що в цьому ключі, от я сьогодні побувала на засіданні ради стейкхолдерів в області, і скажу вам, що дуже навіть непогане засідання і непогано пройшло, і все-таки є зрушення в цій, значить, можемо працювати. Якщо захочемо, значить, можемо. Не знаю, як то закінчиться і чиєю відповідальністю, але сьогодні зрушення, я побачила, що зрушення є, благі намірення є. Можливо, дорогу ват не вистелимо. Тобто, ота одна з проблем кадри може бути, в принципі, вирішена і на рівні місцевому. Може, але питання кадрової політики – це сьогодні дуже таке складне питання, тому що відсутній, власне, людський ресурс. На сьогодні вже відчувається брак людського ресурсу. Я вже не кажу там професійного, кваліфікаційного і так далі. Просто брак людського ресурсу. Але насправді, я вам хочу сказати, знову ж таки, все впирається в аналітику. Ми ж не зробили перепис населення області. Хоча б, бодай, щоб знати для себе, а що в нас є, скільки людей виїхало за кордон, скільки населення працездатного віку. В нас, скажімо, навіть ті ж воїни АТО, котрі, скажімо, воювали, прийшли, котрісь є на пенсії, їх можна працевлаштувати. Але це все потрібно аналізувати. Це все потрібно сідати і працювати, натхненно працювати. Систематизовуючи, так. Дозвольте доповнити щодо документів, які були скасовані. Тут важливо, щоб не гнатись за кількістю, а головне – якість цього процесу. Так. Тому що є ще безпосередньо громадяни, які інтереси також треба враховувати. Для прикладу, я скажу сьогодні, що скасовується велика кількість наказів, які нібито не потрібні, але вони чітко визначали взаємодію, взаємовідносини між бізнесменом і громадянином, кінцевим споживачем.
Ми сьогодні маємо ситуацію по мораторію на проведення перевірки, що з одної сторони нібито є прекрасно, з другої сторони ми бачимо, що вже оцей кільканадцять років триваючий мораторій на проведення перевірок, він розхолоджує бухгалтерів, він розхолоджує керівників, і ми розуміємо, що рано чи пізно мораторій буде призупинено і підуть перевірки. Ясно, що тоді за тих попередніх три роки будуть проведені донарахування, будуть при нашому законодавстві, яке ми вже говорили, що часто змінюється, важко слідкувати за всіма змінами, і тоді, відповідно, будуть штрафні санкції. Тому все треба робити виважено і не повинні паралізувати роботу певних служб. Сьогодні ми бачимо приклад створення Держпродспоживнагляду, який об'єднав кільканадцять до того самостійних служб. Фактично, сьогодні працівники по окремих напрямках, раніше санепідемстанція, практично на перевірки не виходять, тому що знову ж є питання, що попередні нормативні документи, які були прийняті ще попередні роки, скасовані, і фактично виникає прірва щодо проведення оцих заходів, і сьогодні ми маємо проблеми теж. Гарячий приклад з дітьми. Інша сторона, так? Тобто тут дуже виважено треба підходити до цих процесів і не звітувати щодо кількості, питання щодо якості роботи. Вікторе Івановичу, разом з тим, що каже статистика, наш бізнес, хто на сьогодні готовий наповнювати казну? Це малий бізнес, це середній бізнес, це великі підприємства. І, власне, кількість і якість. Дякую, пані Ганно, за таке цікаве запитання. Перед тим, як йти на нашу сьогоднішню зустріч, я поцікавився останніми оперативними даними щодо кількості саме суб'єктів господарювання працюючих. Так от, в області в нас юридичних осіб, суб'єктів господарювання, на сьогодні 12 тисяч 120 суб'єктів. Якщо говорити про малий бізнес, фізичні особи, підприємці, це понад 50 тисяч. Суб'єктів господарювання, які працюють. Якщо говорити про динаміку, то з початку року кількість юридичних осіб працюючих збільшилась на 250, фізичні особи підприємці 600. Тобто, якщо ми мали перший місяць січень, лютий, такий застій в цьому відношенні, все-таки у нас зараз бізнес пішов на реєстрацію і на відбілення. Якщо говорити саме про малий бізнес, особливо ринки, також значна кількість суб'єктів реєструється і працює прозоро. Зокрема, по місту Хмельницькому маємо реєстрацію з початку року більше 2000 ФОПів. Це якраз той процес, який свідчить про те, що люди зрозуміли, що краще жити спокійно і спокійно спати і сплачувати податки. Але я хотів би ще зазначити, що якраз сплачують податки свідомі громадяни, я вже говорив про ці приклади на цифрах, значна якраз кількість свідомого бізнесу. Але в нас є ще тіньовий бізнес, з яким справді в ході обмежень щодо перевірок, щодо відсутності інформації, яку неможливо отримати в електронній формі, тобто через масив інформації. Це проблема, і якраз в цьому відношенні ми розраховуємо і маємо підтримку як свідомих громадян, так певні якісь такі інформаційні канали, і ця частка скорочується. Це дуже важливо. Власне, на рівні держави чимало говориться про те, що на сьогоднішній день мали би бути громади, території зацікавлені в тому, щоб саме на їхніх територіях розвивався бізнес і заходили інвестиції. Прошу, будь ласка, коментар віце-прем'єра і далі продовжуємо. На 1 січня 2016 року ми мали залишки 32 мільярди невикористаних коштів. На 1 січня 2017 року ми маємо залишки 55 мільярдів коштів, які не використані. За рахунок чого? За рахунок відсутності підготовлених проєктів. За рахунок відсутності стратегій, пріоритетів. І саме головне – визначити, яка область в яких галузях буде конкурувати між собою. Яка область хоче залучати ту чи іншу компанію, показавши, що в неї є територія, в неї є людський ресурс і є наявність освітніх закладів для того, щоб підготувати цей людський ресурс. Тому коштів достатньо, потрібна ініціатива. Повертаюсь до питання лідерів, до питання пошуку людей, які можуть брати на себе цю роботу, а ми готові як держава і разом з міжнародними партнерами допомагати. Тому що коли ми кажемо про лідерство обраних людей, нам потрібно його підсилювати, лідера, саме фаховими людьми.
Власне, ваші враження від таких от заяв? Значить, дивіться, нам чітко і ясно дають зрозуміти, що кошти в державі є, давайте ініціюйте, але зробіть це таким чином, що ув'яжіть, ну, принаймні, я так це розумію, ув'яжіть освіту, бізнес і владу, і людський ресурс. На сьогоднішній день нам чітко зрозуміло, що я вже казала попередньо, да, що людського ресурсу як такого немає. Частково виїхали до сусідніх країн. Частково, скажімо, в нас іде зменшення населення через смертність, тому що ну, вижити сьогодні на пенсію в 1200 гривень або й в 900 гривень – це просто нереально. Частково нас з робітників, а то й не робітників, непрацевлаштованих фінансують центри зайнятості. Немає мотивації. Немає мотивації. Навіщо мені йти, так, якщо мені заплатять з центру зайнятості або ж заплатять соціальну виплату, я буду сидіти так, на... Так, немає мотивації. Угу. Але що мені дуже сподобалося в тому, що сказав пан міністр, це те, що зрештою за 5 років часу або й більше нас зрештою почули. Тому що ми завжди казали і в стінах Кабінету міністрів, і на всіх робочих групах, де ми тільки не були присутні, я маю на увазі Хмельницьку робочу групу. Ми завжди казали, для того, аби регіон був працюючий, він має оприділитися з пріоритетними галузями розвитку. Він має оприділитися з точками зростання. І до того часу, допоки цього не станеться, до того часу, допоки ми не будемо знати, що оцю от галузь ми фінансуємо більше, а оці ми трошки притримаємо, тому що ця галузь дасть швидкі робочі місця, швидку оборачуваність робочої сили і багато-багато надходження до бюджету місцевого і державного. І в цьому ключі я абсолютно погоджуюся з паном міністром. Але питання в тому, знову ж таки, пані Анна, нам потрібно на сьогоднішній день задля того, аби подати такий проект, перше, що зробити? Сісти за круглий стіл переговорів з нашою владою і все-таки з'ясувати, а які ж галузі в нас все-таки пріоритетні. Що в пріоритеті? Так, не розпилятися на все. Так, в стратегіях ми нібито прописали, да? Там декілька галузей ми прописали. Нібито прописали, оця галузь, оця. Але давайте дивитися, а що ми найближчим часом можемо зробити задля того, аби ця пріоритетність спрацювала на споживчий попит? Чим допомогти тим підприємцям? Можливо, скажімо, знизити, якщо це на місцевому рівні, можливо там знизити орендну плату місцевим товаровиробникам, можливо передивитися експлуатаційні витрати, можливо плата передивитися оренду за землю. А на сьогоднішній день ми знаємо, що нормативно-грошовою оцінкою землі зависло в повітрі через те, що наші комунальні підприємства подали неправдиві дані по первинні оцінці балансової вартості, да, до Дніпромісто, до такої проєктної організації, як Дніпромісто. І наша група, саме наша група Хмельницька, тому ми можемо, якщо ми захочемо, ми можемо. Але знову ж таки, потрібна воля мера, потрібна воля губернатора. Воля мера начебто є. Але питання не рухається. Начебто дають добро, начебто ходять люди, як по святу воду, там, до бізнесмени, котрі розуміються на тих справах, ходять до заступника мера, але питання чомусь не рухається. То там шукайте оцінюючу організацію, то ще там. Та не так має бути. Та й в кінцевому результаті, наскільки мені відомо, в місті до цього часу не зроблено ревізії тих земель, що є в місті, які є майданчики, які можна було б запропонувати, чи є вони взагалі в комунальній власності, і по суті не тільки в обласному центрі, а в більшості регіонів, районів і об'єднаних тергромад не зроблена та ревізія. А це от якраз питання, от в цьому питанні визначення нормативно-грошової оцінки землі, якраз воно і передбачає інвентаризацію землі, тому що там ідуть коефіцієнти, там іде знаменник і чисельник, котрі забиваються, там землі садівництва, садоогородніх товариств, там забиваються землі, які забудовані, не забудовані. І оце все розподіляється. Потім воно лягає на генплан, проходить зонування, ну це вже така професійна термінологія. Власне, про бізнес-форум у Хмельницькому в наступному сюжеті і далі спробуємо підсумувати. Ваты.
Індустріальний парк, фешн-платформа, агенція розвитку міста та багатоповерховий паркінг. Усього 10 проєктів, для яких у Хмельницькому планують шукати спонсорів. На першому економічному форумі у Хмельницькому знову заговорили і про місцеве литовище та профтехосвіту. Очільник обласного центру вважає, що аеропорт має обов'язково запрацювати, ба більше стати міжнародним. Та як його покласти на ноги, питатимуть у підприємців. Владці кажуть, інвесторам готові запропонувати взаємовигідну співпрацю. Теми, які мене сьогодні цікавлять і які я хочу почути, власне, думку від бізнесу, це необхідність реформування закладів профтехосвіти, наскільки бізнесу потрібна сьогодні профтехосвіта і наскільки бізнес готовий, бо бізнес – це платники податків, фінансувати заклади профтехосвіти. Ну і це тема індустріального парку в місті Хмельницькому, під який ми вже, власне, запланували земельну ділянку. Це тема переробки і утилізації твердих побутових відходів і це тема подальшого існування, розвитку нашого аеропорту. Підприємці вкладати гроші готові, щоправда, поки що теоретично. Чекаю для отримати відповідь, чи буде розвиватися, наприклад, сьогодні район, який, де розміщається ринок. Приймаємо участь зараз в такому питанні, як будівництво і сьогодні автомобільного тунелю, будівництво дороги, який з'єднає Пискурське підпілля сьогодні з ринку. У співпраці з нашим обласним центром зацікавлені й іноземці. Саме тому основною причиною, чому я прийняв запрошення прийти на цей форум, тому що я зацікавлений побачити потенціал міста Хмельницького, хмельницького бізнесу, як він може бути цікавим для угорського ринку. Тим не менш, ми готові співпрацювати як із містом Хмельницьким, так і з Хмельницькою областю на повні 100%. А от столичні експерти називають Хмельницький універсальним містом. Запевняють, у ньому можна запровадити абсолютно усі існуючі технології. Сонячна енергія і вітрова енергія, і енергія з біомаси, з біогазу. Як мені відомо, що місцева влада вже ініціює будівництво сміттєприробного заводу, який надасть можливість створити нові робочі місця, який надасть можливість виробляти, генерувати теплову енергію, електричну енергію і таким чином забезпечити енергетичну незалежність країни. Про результати першого форуму економічного розвитку його організатори повідомлять згодом. А от чи стане Хмельницький комфортним та інвестиційно привабливим, покаже час. Руслане Романовичу, у нас залишається буквально небагато часу. На сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, як ви оцінюєте, чи є шанс Хмельницького в цих координатах, в тій ситуації, яка є зараз, в якій живе кожен підприємець, платник податків, є шанс все-таки місту стати і області стати комфортною для ведення бізнесу? Без сумніву, таке бажання є і бізнесменів, і представників державних органів влади, і оцей крок, який був зроблений керівництвом міста Хмельницького, будемо надіятися, що це перша ластівка, аналогічні заходи будуть проводитись і в подальшому, і, можливо, і на рівні області. Але ж питання знову, що повинні всі відноситись до бізнесу не як до тої корови, яку можна доїти і питати, чи ще може, і скільки ще можна взяти, але треба думати, що її треба нагодувати, її треба берегти, її треба шанувати, і не треба здійснювати якихось непотрібних кроків, які можуть призвести до того, що просто ми можемо втратити дуже багато. Віктор Іванович. Я також впевнений, що в нас є позитив, і це не тільки сплата податків, а сам економічний розвиток, і те, що в нас бізнес, він налаштований на роботу, на те, щоб жити краще, щоб мати в Україні і в області Європу. Чи можливо, Наталю Васильовну, на вашу думку, створити той рай на землі в окремо взятому регіоні? Чи все-таки для цього потрібні комплексні зміни? Ви знаєте, я чітко бачу ситуацію, якщо ми перестанемо думати про «моя хата з краю», «я нічого не знаю», а почнемо думати про те, що наші батьки, наші діди відвоювали, було 9 травня, так? Наші діди відвоювали землю, наші батьки на цій землі все побудували. А ми для своїх дітей, так виходить, так, бо так виходить насправді, що ми для своїх дітей залишимо руїни. Тому я думаю, що в нас ще є зовсім небагато часу, але він є, цю ситуацію виправити. І я щиро-щиро в це вірю, тому що це наша земля. І ми, зрештою, нікуди звідси не збираємося їхати. Що ж, хочеться сподіватися, що справді проблеми спільними зусиллями вдасться вирішити, шляхи подолання цих проблем знайдуться за спільним круглим столом. На цьому сьогодні все. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.